Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Куцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. У школі на Підгаєтчині вітер зірвав частину даху, 26 дерев попадали на дороги області, 108 населених пунктів області знеструмило. Чи готова Тернопільщина лікувати хворих на коронавірус? Та чи є заражені українці в Італії, де на карантин закрили 10 муніципалітетів? Дізнавалися кореспонденти Суспільного. 7 тонн продуктів і 9 ящиків іграшок та одягу зібрали тернопільські волонтери для військових і дітей на сході України. Через негоду на Підгаєтчині в селі Литвинів у школі зірвало частину даху. Про це повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Також все село було знеструмлене. На місці події була наша кореспондентка Соломія Струс. Вона розповість про це більше. В цій частині будівлі розміщені спортивні роздягальні. Якраз над цим приміщенням і зірвало дах. Директор школи Ярослав Потурай розповідає, частину даху зірвало вночі. Про це йому повідомив працівник котельні. О 3 годині ранку кучугар, який був на службі, палив, почув, що шум такий, а воно дуже чути, бо це шифр почав трескотіти, він йшов на вулицю, світло світило, ще світло було. Він подивився, воно так, нараз. Перевернуло все, полетіло, затрескотіло і все, темна ніч. Він прийшов з ліхтариком ближче, подивився, зірвало, перевернуло все. Тоді 7 години він позвонив до мене, тому що о 5 світло вже не стало. Він позвонив, я прийшов, передивився кругом. Сьогодні відсилі вікна, тільки дах, перекриття, яке було до перекриті роздягальні. Там діти переодягаються. Ми там зробили ремонт, зробили зверх, перекрили. І воно все, суцільний дах впав на низ. І от дощ був, вже все донизу тече. У школі навчається 62 дітей з Литвинова і навколишніх сіл, каже Ярослав Потурай. Директор школи показує роздягальні. Бачите, воно вже тече, жінки відра ставлять, тут лавочка є, і от тут діти передягаються, тут є дівчат. Бачите, воно затікає. Все, бачите, що робить. Тут тече, вже там воно протікає, і так далі. От тут вже, бачите, вже мокро, і воно туди далі тече. Через негоду в селі також немає світла, каже Ярослав Потурай. Без електрики не можуть увімкнути опалення, тому у дітей сьогодні були скорочені уроки. О 16-й годині електроенергії в селі ще не відновили. Місцева жителька Ярослава Чайковська каже, вночі вийшов з ладу трансформатор. Цілу ніч то так і снігом кидало, і дощом кидало. А так тут кого нічого, ну, перегорів трансформатор, оту перегорів. Нині ще не ремонтували. Вони десь їздили на ті села, туди десь, на Божиківну Волощину, там ремонтували, а в нас ще ні, в нас ще нема світла. Які ще сьогодні були наслідки негоди на Тернопільщині, розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Ще один випадок зафіксований в Заліщицькому районі. Село Зелений Гай, було пошкоджено покрівлю приватного житлового будинку на площі 120 квадратних метрів. Безпосередньо підрозділами Держслужби України з надзвичайної ситуації було здійснено 2 залучення на ліквідацію наслідків негоди. Вони були пов'язані з очищенням шляхів від дерев, які впали на них. Були зафіксовані в селищі Козова, а також в селі Старий Вишнєвий Збаразького району. Також, за словами Сергія Даніліна, в області через пориви вітру зафіксували падіння 26 дерев на проїжджу частину. Зокрема, це кадри патрульної поліції Тернополя з траси міжнародного значення М-12 Стрий-Знам'янка. На них видно, як дерево впало на проїжджу частину і пошкодило автомобілі. За словами речниці патрульної поліції Катерини Басалиги, ніхто не травмувався. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Завтра о 10-й годині відбудеться засідання комісії з техногенної безпеки Підгаєцької райдержадміністрації, де визначатимуть суму збитків внаслідок негоди і як відновлюватимуть дах у Литвинівській школі, повідомив працівник відділу освіти райдержадміністрації Іван Малюк. На 17-ту годину у 96 населених пунктах області відновили електропостачання, повідомив заступник головного інженера Тернопіляобленерго Роман Дорош. Нагадаю, станом на 8-му годину ранку без електроенергії були 108 населених пунктів області.
Хворих на коронавірус українців Італії немає. Про це сьогодні на брифінгу повідомила перша заступниця керівника апарату прем'єр-міністра Тетяна Коврига. За словами заступника міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка, загалом в Італії зафіксували 230 випадків захворюваності на коронавірус. 4 із них летальні. Як повідомляють на офіційному сайті Міністерства закордонних справ України, органами влади Італії запроваджено карантинні заходи у 10 муніципалітетах у північних регіонах Ломбардії та Венето. Наші кореспонденти поспілкувалися з жителями Тернопільщини, які зараз працюють в Італії, а також дізнавалися, чи готова область лікувати хворих на коронавірус. Людмила Людкевич родом з Тернопільщини. Зараз жінка працює в Італії. Вона розповіла, яка ситуація із захворюваністю на коронавірус у місті, де вона зараз проживає. Називається це селище Марота. Ніякого тут поки що коронавірусу не виявлено. Коронавірус виявлено в двох областях, і поки що Італії – Ломбардія і Венето. А я працюю в області Марки. Голова Християнського товариства українців в Італії Олесь Городецький, який зараз проживає в Римі, розповів про настрої українців. Українська діаспора не збирається нікуди масово їхати. Серед українців Італії не спостерігається панічних настроїв. Італійський уряд робить все необхідне для того, щоб максимально інформувати населення, і робить всі заходи, власне, передбачені такими випадками. Тобто це є і обмеження доступу, в'їзду-виїзду у певні міста, але кордони Італії не є закриті, Шенген на даний момент є відкритий, тому, в принципі, сподіваємося, що цей пік інфекції не буде більше наростати, а спадати. За словами першої заступниці керівника апарату прем'єр-міністра України Тетяни Ковриги, хворих на коронавірус українців в Італії наразі немає. Станом на 9 ранку сьогоднішнього дня інформації про зараження коронавірусом громадян України не надходило. І посольство України в Італії, і головне консульство в Мілані та Неаполі цілодобово працюють із громадянами на зв'язку стосовно ситуації, моніторять її. Запущені 3 гарячі лінії для того, щоб наші громадяни могли звернутися. Ця вся інформація є доступною на сайті МЗС і також на сайті урядового порталу. Заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко розповів, як працюватимуть на прикордонних пунктах України та чи готові інфекційні відділення України до прийому хворих. Нами було прийнято рішення розпочати температурний скринінг на прикордонних постах, які найбільше пропускають українців і італійців на територію України. Система охорони здоров'я готова прийняти випадки хворих з коронавірусною інфекцією і надати якісну медичну допомогу. Ми говоримо про випадки, ми маємо сьогодні близько 12 тисяч ліжок інфекційних стаціонарів, близько 2 тисяч лікарів-інфекціоністів, біля 5 тисяч середнього медичного персоналу, який працює в інфекційних лікарнях. Ми маємо також інфекційні бокси. Начальник міського управління охорони здоров'я Василь Данчак каже, в Тернополі є 2 інфекційних відділення, в яких можуть надавати першу допомогу хворим на коронавірус і людям з підозрою на цю інфекцію. Це є лікарня швидкої допомоги, а також дитяча міська комунальна лікарня. Дані інфекційні відділення, вони не лише є госпітальними базами міста Тернополя, а вони визначені і також обласною комісією при департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації, і вони визнані також госпітальними базами для лікування пацієнтів з усієї Тернопільської області. 13 лютого було рішення міського голови Тернопільської міської ради про перерозподілення бюджетних коштів з місцевого бюджету, і було виділено додатково 1 мільйон 800 тисяч гривень на забезпечення першочергового обладнання і першочергового оснащення. Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Воно є однією з 2 госпітальних баз у Тернополі, де надаватимуть допомогу в разі поширення коронавірусу. Головний лікар цього медзакладу Ярослав Чайківський розповів, чи готове відділення для прийому та які роботи там ведуться зараз. Інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги розраховано на 50 ліжок. На сьогоднішній день
інфекційному відділенні є 5 боксів, в яких ми можемо надавати допомогу за показами. 500 тисяч гривень міською радою виділено на те, щоб закупити засоби захисту для медичних працівників, вироби медичного призначення, медикаменти, які можна би було надавати при симптоматичному лікуванні хворих, які будуть поступати. Також виділено 799 тисяч гривень на придбання апарату штучної вентиляції. Ми вже розпочали такі роботи, як роботи по підведенню кисню. Тобто ми трошки проведемо реконструкцію нашої системи подачі кисню і підведемо кисень в кожен бокс, а також в палату інтенсивної терапії. Також Ярослав Чаківський каже, лікарня швидкої допомоги зверталася до обласної ради та обласного управління охорони здоров'я, щоб їм додатково виділили кошти на укомплектування інфекційного відділення. Ми неодноразово зверталися із проханням доукомплектувати палату інтенсивної терапії в інфекційному відділенні, оскільки ми виконуємо фактично статус обласного відділення, але, на жаль, до сьогоднішнього дня владою жодної гривні не було виділено. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Володимира Богойчука, про нестачу коштів та обладнання повідомляли Міністерство охорони здоров'я. Міністр знає, що є така ситуація. Ми повідомили про те, що якщо питання стоїть сьогодні, чи готові ми сьогодні вже там приймати таких хворих, звичайно, що ми не готові, тому що нам необхідно те чи інше обладнання. А чи ми маємо надавати таким хворим допомогу? Звичайно, що маємо. Зараз чітко визначено, що регіональний центр лікування таких хворих – це Львівська обласна інфекційна лікарня. Тому таких хворих ми будемо транспортувати в Львівську обласну лікарню. Це зараз йде перерозподіл обладнання. І я надіюся, що найближчим часом ми отримаємо саме якраз те обладнання, яке нам необхідне. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев каже, в їхньому центрі діють бригади екстреної медичної допомоги населенню. У нас сформовані бригади лікарів-епідеміологів, основний склад та дублюючий. У нас сформовані дезінфекційні бригади, так само основний склад та дублюючий. Окрім того, наші лабораторії готові до діагностики коронавірусної інфекції методом виключення грипу та ГРВІ. Також ми готові прийняти матеріал від лікувальних закладів, де може виникнути підозра на коронавірусну інфекцію з метою підготовки до транспортування такого матеріалу до міста Києва, до референс-лабораторії. Також, за словами Володимира Паничева, лабораторний центр очікує на доставку захисних костюмів, респіраторів класу П3, а також інші необхідні засоби. Їх закупляють у приватних фірмах. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. За даними, які сьогодні оприлюднило Міністерство охорони здоров'я України, зараз у світі зареєстровано 79 553 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу в 30 країнах світу. З них 2628 летальні, одужали 25 213 осіб. Інформацію про кількість хворих можна знайти на інтерактивній карті Всесвітньої організації охорони здоров'я. Групу заблукалих у Карпатах туристів з Тернопільщини та Києва знайшли о 12:05 на Рахівщині. Про це повідомив начальник гірської пошуково-рятувальної частини пожежно-рятувальної служби Закарпаття Олександр Гуляк. За його словами, сьогодні зранку один із заблукалих в Карпатах туристів самостійно спустився в село Богдан Рахівського району. Пошуки ще 4 тривали. Знайшли їх кілометри від Петроса, від вершини. Знайшли їх наші рятувальники, одна із груп. У групі знаходилось 10 чоловік знаходилось в групі. Зараз їх ведуть у кваси, але вони маленько підмерзли. Думаємо, що будемо визивати або швидко, або доставимо їх в лікарню. Нагадаю, 23 лютого туристи заблукали, піднімаючись на гору Петрос. Вчора пошуки припинили через хуртовину та небезпеку сходження лавин. Із 6 ранку їх відновили. Один із туристів – 27-річний керівник групи, кременчанин, решта – кияни. Волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов» збирають речі для українських бійців, які зараз на сході України. Повезуть їх завтра, каже директор фонду Андрій Савчук. Сьогодні вантажили холодильники, буржуйки та продукти. Скільки їх зібрали, бачила наша знімальна група. Це холодильники, які придбали волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов». За словами директора фонду Андрія Савчука, повезуть 9 холодильників в Приморський санаторій для військових Запорізької області.
Також передають близько 9 ящиків іграшок. Їх доставлять дітям в прифронтову зону, каже Андрій Савчук. Холодильники відправляємо в Приморський воєнний санаторій, де наші воєнні відпочивають, реабілітуються, проходять реабілітацію, набираються сил, звідти назад повертаються захищати рубежі нашої незалежної батьківщини. Іграшки передані єпископом Православної церкви України, єпископом Варсонофієм, Закарпатським і Ужгородським, передані іграшки в прифронтову зону для шкіл, для садиків, для дітей, які знаходяться на першій лінії вогню, можна сказати, там, де проходять бої. Волонтери з Тернопільського краєвого коша українського козацтва передадуть 3 буржуйки та продукти, каже наказний отаман Володимир Мосейко. Хлопцям цього разу передаємо все, що нам зібрали люди. І сало, і закрутки різні, помідорки, огірочки, тушонки, мед, яблука, макарони, крупи. Продуктів назбирали близько 7 тонн, розповів Володимир Мосейко. Це домашня консервація, кава, картопля, яблука. Збирали продукти в Лановецькому, Зборівському, Кременецькому, Чортківському районах. Ще відправлять медикаменти на суму близько 6 тисяч гривень, 2 ящики варення та близько 50 ящиків печива. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Всього завтра об 11 годині на схід вирушить 2 автобуси з речами від волонтерів Тернопільщини, повідомив Володимир Мосейко. Благодійний фонд «Пам'ять і любов», створений у липні 2019 року, розповів директор цієї організації Андрій Савчук. За його словами, волонтери фонду відновлюють замки, костели та храми, також допомагають учасникам російсько-української війни, їхнім дітям і дітям-сиротам. Понад 40 учасників дитячого табору «Моя безпека», який сьогодні розпочався в Тернопільському благодійному фонді «Карітас», переглянули виставу «Викрадення принцеси» або «Бравий хоробрий капрал». Про це розповіла координаторка проєкту «Соціальна педагогічна робота з дітьми та молоді» Тернопільського «Карітасу» Інна Марушинська. Більше про це далі у сюжеті. Ми знаходимося у благодійному фонді «Карітас». Зараз 16 учнів 28-ї школи Тернополя грають виставу «Викрадення принцеси». Головну героїню, принцесу, яку викрав розбійник, грає семикласниця Юліана Рибувалова. Це вистава про те, як мене викрадали і як капрал подорожував на пошуки мене. Ця казка вчить бути небайдужими до інших і допомагати один одному. Роль розбійника зіграв 10-класник Андрій Мацишин. Хлопець каже, це друга вистава, у якій він взяв участь. Не було роль, без якої б, напевне, не було усієї вистави. Викрав принцесу. Поставила цю виставу керівниця шкільного театру «Скул Арт», актриса обласного драмтеатру Ірина Складан. Готували її півроку. За словами актриси, вона дізналася, що у «Карітасі» відбудеться дитячий табір і запропонувала його організаторам показати цю виставу дітям. Звичайно, складно. Діти не є професійними акторами, і їм потрібно настільки чітко пояснити, що вони мають зробити на сцені і що вони відчути. От скоріше так, що вони відчувати мають. Я їм завжди на прикладах розказую, що вони мають зробити. Учасники табору розповіли, хто з героїв казки їм найбільше запам'ятався. Подобалися найбільше з акторів лисичка. Вона вічно допомагала, і її не дали в обіду. Лисичка. Чому? Яка була лисичка? Чому вона тобі сподобалася? Допомагала. Координаторка проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» Інна Марушинська розповіла, для чого вона організувала цей табір. Коли починаються діток канікули, ми організовуємо табір для того, щоб дітки могли провести активно час, дозвілля, а батьки могли також відпочити. Ми запрошуємо різних спеціалістів для бесіди з дітками, це також і юристи, і лікарі, і ЗМНС. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ірини Складан, шкільний театр «Скул Арт» у 28-й школі Тернополя діє 3 роки. До нього входять 25 учнів та близько 20 вчителів. За 3 роки вони зіграли 3 вистави. Учасники табору «Моя безпека» – це діти віком від 9 до 15 років. Також сьогодні представники проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» провели з дітьми бесіду на тему «Безпека в інтернеті». За словами координаторки проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» Інни Марушинської, цей табір діятиме 5 днів до 28 лютого. Щодня він триватиме з 11 години до 16:30. Проводять його 2-й рік поспіль. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. Залишайтеся із нами.